Вітаю, людоньки. Потрапив мені до рук такий от бронік. Це не бронежилет повноцінний, а так званий Cirass Vest, тобто жилет. Як бачите, з таким додатковим захистом. Є паховий захист, є захист плечей, є шиї і горла захист. І він повністю по колу з балістичним пакетом. Я спробую деякі моменти зараз показати. І це, щоб так не збрехати від протеч. Такий, як то кажуть, Cirass Vest, якось він так зветься. Модель точно не знаю, зараз я спробую показати вам шильдик. Але, може, знатоків хтось знає, просто підкажете, напишете в коментарях, що це таке. Зараз я трошки хочу пробігтись, що воно до чого. Як бачите, воно в кольорі таке олів грін, чи як він там зветься, армійський, коротше кажучи. Такого плану. Доволі тяжкий, тут зараз плит немає, але він важить, щоб не збрехати, там так нормально, кілограмів 6, мабуть, сам по собі. Ну і не дивно, тому що, якщо звернути увагу, дивіться, тут товсті які захисти, тут по колу кругом всюди кевлар стоїть. І просто хотів показати, що воно за штука така, трошки пробігтись. Коротше, давайте подивимося спочатку по горлу, по шиї. Бачите, це задня частина. Ну, я потім його переверну, ми перейдемо туди. Так, відкриємо його. Коротше, давайте з зовнішнього вигляду почнемо. Як бачите, тут велкро всюди спереду, по нашиву, то всякі потильки. Стільки багато всього, я ще навіть його повністю нормально не обдивився. Оце кишенька така тут спереду відкривається, і це для плити і, скажімо, додаткової ще якоїсь приблуди під плиту. Тобто тут ось яке товсте для плити зроблено місце. І ззаду ще під якийсь захист. Як бачите, тут така гумова, наче стрічка. Ого, вона далеко, вона туди вниз. Воно таке, наче так, такого те виду зроблено всередині, тобто за плиту ще можна поставити ще якийсь додатковий захист, там, ну, можливо, якийсь демпфер чи щось такого плану. От. Сам бронік сюди можна, як бачите, і пряму плиту, і гнуту поставити. От, коротше, класно. І тут же теж ось іде захист по товщині. Зараз я це відкрию, ці бокові клапани. Ми подивимося. Коротше, велика кишеня для самої плити. Це все теж моле прошите зверху для патчів, всяка така фігня. Тут по плечам, як бачите, для патчів зроблено. Давайте відкрию. А, і ззовні ще, якщо дивитися, на передній цій панелі два підсумка магазинних. Тут якщо залізти всередину, от так, не знаю, не люблю однією рукою знімати. Дивіться, тут всередині кишенька якась. Що тут у нас? От воно на тось, коротше, такого плану. Там щось. Так, відкрийся. О, є така штука. І всередині воно там тримається. Тобто додатково можна сюди поставити магазин, його закривати, або просто магазин втикати туди і все. Тут другий магазин. Як бачите, спереду ще купа молі залишається, можна ще зверху навішувати. І на боковинах тут ще по три підсумка з кожного боку. Тобто ось раз, тут ось два. І ззаду вже переверну три. Тобто 6 підсумків по бокам і 2 спереду. 8 підсумків тільки вбудованих всередину. Ну вже як перевернули ззаду, давайте подивимося зовнішній вигляд. Теж є велкро панель, є така евакуаційна стропа. Теж написано виробник. Ззаду теж це кишеня, як бачите тут. Кишеня під бронік, під плиту. Все це відкривається, все це на велкро. Теж подвійна кишеня, як бачимо, передня частина і з такою резиновою. Отака стропа, мабуть, шириною.
туди воно йде. Якщо буде видно, теж щось підкладується під низ. Взагалі класно зроблено. Задня частина. Спробую зараз, дивно, тут заліплено якось всередину. Тут, здається, це для регулювання довжини оцих камербандів. Так, як бачите, воно тут вставлено на таких штуках і закрито там кнопки. І, коротше, вставлені ці камербанди. Так, ну дайте. Так, оце вони вставляються. Бачите, тут такі Т-вигляду такі ці. Ну, тут без гумових стяжок, як у багатьох є таких більш легких жилетах. Але тут ще регулювання можна на один сюди стягнути. І плюс спереду регулювання, я зараз покажу, там іде на як вони звуться. На велкро самі ці панелі, там велкро ж спереду і передня кишеня закривається. Так, тут назаду якісь, я чесно кажучи, от навіть не знаю, що воно таке. От, зроблені, бачите, петля, яка тримає передню частину, тобто регулювання по висоті передньої і задньої частини броніка самого. Тут все закривається такими штуками. Все воно прикрито, все воно якось застібається. Це сюди можна якісь петлі щось чіплять, можна сюди шланг для гідратора протягнути, ще що-небудь. Також ось на гумовому такому кріпленні зроблено і на велкро кріплення самого плечового захисту. На плечовому захисті, як бачите, теж є гумова така кріплення. І, до речі, оцей захист, він теж тут все на велкро, ось пошито, все воно всередині відкривається і можна витягнути сам пакет. Він по формі пошитий. От, товщина десь, ну, тут від 5 мм мінімум. Мабуть, треба буде один якийсь дістати, показати, що воно себе представляє. Тому що теж оце в бокових камербандах, воно, окрім того, що тут бачите підсумки, всередині тут є захист. Теж. Ну, так. Маю на увазі панелі, які витягуються, боковий м'який захист. Бачите, написано BodySide, якийсь номер. Так, це бронік, до речі, БУ, я зразу не сказав, бувши вжитку. От, звідки приїхав, фіг я знаю, якось по волонтерці привезли. От, але, скажімо, привезли, але не безкоштовно. Гроші я поки за нього не віддав, і гроші, на жаль, не малі, але бронік, в принципі, класний. По захисту, як бачите, ось шия ззаду закривається. Все воно на липучках, звісно, все воно знімається. Це шия ззаду, можливо, це переплутано. Скоріш за все, це перед якраз повинен бути, а це ззад. Тобто ззаду вище повинно бути. Хоча горло закривати треба краще. А шия ззаду відкрита, щоб можна було нахиляти голову в шоломі. От, і не впиралась воно ні в що, щоб можна було голову закрити. Ну, ось дістав я, трошки відкрив. Все-таки це задня частина захисту. Як бачите, тут теж по третьому класу ніж є вкладиш. Ось я не буду витягувати, воно по краям заліплено. Це все-таки ззаду шия закривається, а спереду горло трошки по-іншому. Бачите, він на захисті фактично стоїть сам по собі. Тобто це задня частина, що прикриває шию ззаду. Доволі така товстенький м'який захист. Класно зроблено. Ну, ззаду більш-менш подивились. До речі, із середини, як дивиться такий матеріал, от, прошито, це теж це напашник товстий. М'якенький, як бачите, гниться трошки, він був складений. От його треба просто розрівняти. Давайте зараз повернемось. Оп. На передню частину і будемо дивитись далі спереду. Це ось передній захист. Як бачите, воно все на велкро, все знімається.
такі от штуки. Ну, товщина. Ну, цей, мабуть, не розбірний. Тут все зашито всередині, тому він не розбирається. От, товщина захисту тут теж від 5, навіть більше міліметрів така товщина відчувається. Так, там не тоненьке, скажімо. Так, ну і перед давайте подивимося. Тут є такий хлястик. Ми піднімаємо передню частину і бачимо бокове кріплення цих камербандів, що можна теж регулювати ширину по тілу, скажімо так. Все це така штука виходить. Як бачите, тут боковуха перед і зад такі самі. Ззаду, якщо звернути увагу, таке саме є. Тобто передня частина не просто як у плитоноски пряма, а як бачите, тут ще заходить такий клапани, і в них теж це повністю, тут ось товщина, матеріал ще заходить всередині, всі ці, як його, м'який захист, і до того, що він перекривається ще м'яким захистом боковин. Тобто у вас оці два клапани, якщо вдягнуть, то воно заходить у вас спереду, збоку закриває там, не знаю, печінку селезінку. І ззаду над попереком у вас висить ще частково, плюс зверху воно перекриває боковим захистом. Взагалі круто зроблено, чесно кажучи. Плюс всередині тут на велкро ще якісь там типу кишеньки чи щось таке. Коротше, тут стільки всього нашито, що я офігею просто. Я офігів, Валера. Теж, як бачите, ще є мольки, не ясно навіщо, але ну, по ідеї можна сюди ще якісь підсумки повісити сюди, але можна і також як в кишені ці штуки використовувати. От, хоча я думаю, що туди якось цей м'який захист, він зсередини накидається, я потім покажу, бо вся ця середина, вона ще, здається, там на велкро, вона окремо відліплюється. Ну, тут просто нормально наліплено. Люверси для того, щоб волога там виходила, бруд якийсь, який потрапить, наприклад, в кишені. Так що якось так. По матеріалу зараз я скажу, тому що, як бачите, тут ось такі якісь нейлони. Зверху, до речі, написано, що чиста кордура. Тож, скоріше всього, 500-та. От, а зсередини якийсь матеріал, зараз ми подивимося. Так, якщо дивитись всередині, о, яка тут, опа, красота, он, дивіться, бачите, все воно таке прошите, і це, бачите, ось можна зняти, до речі, шию, от, і подивитись, тут є Protege Tactical, ну, кому цікаво, спробуйте прочитати, як він там називається у нас. Так, Carrier offers no ballistic protection without ballistic panel. Тобто він не має захисту без балістичних панелей, от, але це від протиуламкової має захист. Так, ну, треба читати інструкцію. Ага, ось тут написано, дивіться, по-перше, розмір, який йде. Не знаю, що це за розмір, чесно кажучи. Size, як він, gears front back. LG чи Large G, не знаю, чесно кажучи, що це. Тому що був варіант XXX, тут в мене RRR, XXX, наче по мірі, я не знаю, ну таке по відчуттям, наче він трошки менший здавався. Це таке відчуття, наче трохи більше, і він нагадує більше плитоноску. Також ось матеріал, як бачите, тобто ззовні це кордура, правда не написано яка, а внутрянка це нейлон, тобто це все. Оці всі штуки, як бачите, все воно наліплено, пошито, ось воно перекривається, тут все воно зліплюється. Це шия там, можна всі зняти трошки окремо. Ось знімається, що це за бруд, тут це з ліса десь, хтось в лісі бігав. От, і оці панелі, вони знімаються сюди, по ідеї, можуть бути панелі, які там з 3D-сіткою, наприклад, такого плана, це щоб, ну, трохи вентиляція була, коли на тобі цей бронік. Також, як бачите, додаткові такі є гумові панелі, які просто
Піднися стягується, наприклад, щоб при вдяганні на себе накинув зверху, а потім уже боковухи закриваються. Не на всіх броніках вони є. От на моєму є такі панелі, ці бокові. На іншому, що я міряв до того, не було. Тобто там комплектація якось буває різна. Оцих гумових стрічок не було, плечей не було, не пам'ятаю, шия хіба що була. Тобто такий бронік сам по собі без плечей виходить. І без шиї, без оцих штук. У мене вони є. Це прикольно. В принципі, зсередини, як бачите, ця сітка іде. Її треба розліпити. Ось тут ось виглядає. Бачите, бокові панелі видно. Зараз я ще спробую їх дістати однією рукою. Все поки. Розліпиш. О. Так. Спробую розліпити, і ми подивимося, що тут за панель. Бокова, вони мають свій якийсь там. Ого, там ще кишеню всередині якісь. Так, бокові панелі. Ну, вони там ще прилипають всередині на якісь. Бачите, тут якісь ще кріплення всередині є, яке позиціонує панель правильно. Тобто вона повинна бути вставлена. Ще момент. Тут, коротше, це в бокових камербандах. А це кріплення, це, як бачите, для такої вузенької плити. Є вертикальні такі плити. Саме захист от. Саме бронеплити вертикальні. Тобто, окрім того, що зсередини стоїть м'який захист, ще бокові стоять вертикальні плити. І оце от саме місце для них. Як бачите, вона тут виставляється плита, притискається цими гумовими кріпленнями різними, позиціонується. Тобто, м'який захист з боку протиуламковий, але є і протикульний захист, який теж може бути там. Четвертого і вищого класу. Ну, різного, звичайно. Окрім уламкового, ще такі. Так що, отакі бокові панелі. Давайте подивимося, що тут у нас. Jacksonville, Флорида. Так, що це модель? Так, Body Size. Пік, що тут не написано, який він розмір 6x10 дюймів. Якого типу, не ясно. Ну, це, скоріш за все, перший тип, не прописано щось. Не дуже розумію, що це якого плану. Так, бачите, тут є велкро, щоб спозиціонувати цю панель всередині, і вона у вас соватись не буде. То, що вона не на всю ширину, є ширші, наприклад, довші, вірніше. Ширина це оце, вони довші. А так ви її позиціонуєте, як вона вам треба, і вона у вас з боку, наприклад, трошки наперед або назад згинуться, дивлячись на те, як у вас оці клапани стоять. Так, спробую тут щось дістати. Так, ось як бачите, тут всередині теж відкривається ця середина. О, і всередині, дивіться, ось є сама основна панель. Боді сайд написано, сайд, сторона боді. Ось яка тут панель, вона теж окрема, її можна витягнути, до речі, це ж панелі можна повитягувати, і бронік буде легший. Тоді, наприклад, залишити тільки зовнішній, ну, просто як чохол саме, лишить без бокового захисту. Але вся крутість цього жилету в тому, що в ньому є оцей м'який балістичний захист протиуламковий, це саме основне. Тобто його можна використовувати навіть без плит, як, ну, можливо, як штурмовий якийсь жилет, наприклад, протиуламковий. Тому що, ну, хай краще куля на виліт пройде, ніж десь там, скажімо, застрягне з одного боку. Але уламки, щоб воно спиняло і оці всі, цей всей захист, воно, звичайно, набагато крутіше, чим його немає. До речі, витягнув я ось внутрянку, дивіться. Виробництво Safari Land, ця штука, 3А плюс захист.
Protege Tactical, Safari Link, бачите, Jacksonville. Хоч і виробляють вони в Мексиці, але така от плита. 3А класу, м'який захист. От він повністю, який він іде всередині. Так, це в нас середина. Давайте ми ще подивимося тепер це. Що це в нас? Це спина, здається, так? Давайте ми подивимося. Подивимося тепер лице. Як бачите, протеч написано з обох боків, спереду і позаду. Це у нас шия та, що була. А шия тут, бачите, ось відкривається. Можна відкрити, по ідеї, там всередині є якісь штуки. Ось на плечні, до речі, ці лямочки, які можна знімати, рухати, як вам зручно. Та йди сюди. От, кудись поставити. Бачите, воно все таке модульне знімається і так далі. Так, що тут ще? Тут ось поприхватували. Але, що круто, можна спозиціонувати так само, як вам треба. Бачите, ну тут трошки підтерлось. Ну, зрозуміло, що шия буде тертись, тому що воно прилягає. Але цей ось матеріал, як його Оксфорд називають, да? От нейлон. Взагалі, круто таке. Нагадує якісь брендові ці оформлення. Так, і тут всередині все це знаходиться. Ну, зараз я спробую якось відкрити однією рукою. Може, і не зможу. Ні, не зможу, це треба якось його відривати. Ну, коротше, факт в тому, що, ви бачите, тут позиціонування в нього класно. Оцю захисту горла. Тут у нас висить на своїй окремій липучці, як бачите, захист просто ставиться, теж ось протеч. Захист пахової ділянки. Його можна підматувати сюди. Я так думаю, що він був підматаний тут знизу, щоб не ляпав спереду. От. Тому так от виходить така штука. Ну і теж панелі тут накладені. Тут якісь утяжки, він туди щось заходить. Коротше, тут можна, хлопці, дівчата, розказувати довго і нудно. Теж все ось це, бачите, відкривається. Там всередині він теж панелька. Така ось вона по формі повністю повторює. Тобто клапани на бока заходять. Оце мені цікаво було тільки ці кишеньки, що тут зроблені. До речі, а це ще штуки такі висять, вони просто на липучці вставлені. Хто знає точно, що воно таке, от якщо спереду дивіться, напишіть. Але мені здається, ну, що можливо це така штука, тут всередині якийсь наче шматок шлангу такого гумового вставлений. І вона просто це бовтається, вона ніякої функції не виконує, просто що вона вставлена на липучці сюди. Мені здається, що це для того, щоб сюди ставити приклад зброї, і щоб воно не зіскользувало в бік. Сюди вставляється зброя, воно так з такого цупкого матеріалу, вона сама наче гумова така, брезент який зроблений. Оце ось кордура, оце ось брезент. Я думаю, ви по структурі побачите, що воно таке. Сюди ставиться просто приклад, щоб він не ковзав у бік. І з іншого боку так само. Тобто зліва, справа, плеча, такі от штуки, вставки цікаві. Ну тут кишеньки, те, що я казав. Сюди можна всередину щось просто якийсь інструмент ховати. Так, воно зроблено як кишеня. До речі, просто як кишеня. Мультитули, ще якось туди фігню вкидають. Можна і магазин ще засунути. Ну вона глибока буде, бачите, по такої. Так, що тут іще із цікавого? Ну всередині наче все. Просто що, либо тут висить. Ага, так. Зроблено в Мексиці, до речі. Щоб дешевше було, мабуть. Але це бронік
американської армії та поліції виходить. Ось такі бокові камербанди. Те, що я вам показував, бачите, зараз витягнутий боковий захист. І тут ось раз, два, три підсумки і три з іншого боку. Така от штука цікава. Що, поки що все. О, це я так на швидкоруч, знову хвилинок на 20-25, просто показав вам, що є така штука. Просто цікаво дійсно, що воно таке і навіщо. Важить, мабуть, я вже казав, здається, там в районі 5 кг, можливо, навіть більше трошки. Так що, кому що цікаво, пишіть, можливо, що ви знаєте про такий жилет, що воно таке. Ну і свої запитання там якісь, не знаю, можливо, пропозиції. Я відкритий для питань, для пропозицій. Ну і що, не забувайте підписуватись на основний канал. Мені, до речі, повернули канал ютубний. От, але там ще попередження висять, я сподіваюся, що їх приберуть скоро. Ну і на новий канал підписуйтесь, теж я посилання залишу в описі і в коментарях. На цьому все. Дякую за увагу. Бувайте щасливі.